Мені часто задають питання, чому я встаю так рано, коли місто ще спить? Куди тримає свій шлях? В тиші нічних вулиць. Чому прагну бути там, де важко, і кому намагаюсь щось довести? А я просто йду туди, де можу бути самим собою. Тут, в стінах зала, я знаю, що мені робити. Я знаю, що відповідь на любе питання – це завзятість та справедливість чесного бою. Лише сила духу та прагнення пізнати свій максимум завжди покаже мені, хто я і на що здатний. Тільки в труднощах праці над собою я перемагаю увесь світ. Вчора та завтра не існує. Є тільки тут і тільки зараз. Відповідь на питання, чому я встаю так рано, коли місто ще спить, щоб стати чемпіоном.